Нарешті, з третьої попитки, нам вдалося вирішити питання з ДЗК стосовно усієї необхідної земельної документації, яка повинна була розглядатися сесією Одеської міської ради. Сьогодні усі ті помилки, які і неузгодженість в законодавстві, які були, вони усі виправлені, як сьогодні керівник департаменту доповідала. І тобто ми вже можемо подавати нашу документацію на отримання субвенції. Також паралельно нам треба замовити проєкт і залучити до нього усіх тих небайдужих одеситів, професійних спортсменів, усі спортивні федерації. В нас розглядалися в рамках депутатських комісій, в рамках департаменту спорту, розглядалися три проекти, які були нам предоставлені безкоштовно. Один від Федерації баскетбола, один від італійських архітекторів і один аналог стадіону в місті Клайпеді. Наша проєктна команда, група з чиновників та депутатів міської ради вважає, що найкращий проєкт, який передбачає створення мультимодального динамічного дворца, сучасного дворца спорту, в якому буде 3 тисячі місць для глядачів у разі проведення спортивних змагань, 4,5 тисячі місць у разі проведення концертів, а також можливість роз'єднання центральної спортивної арени на дві частини, в рамках якої зможуть одночасно проводитися два матчі. Наприклад, один з баскетболу з 1,5 тисячами глядачів, один з волейболу та інші види спорту. Також територія, яка сьогодні була відведена для комунального підприємства «Стадіон Спартак», вона дає змогу біля цієї плануємо арени створити також експо-зону, площа якої буде перевищувати 10 тисяч квадратних метрів, що є необхідною передумовою для того, щоб залучити міжнародні компанії, які зможуть проводити міжнародне експо та виставкові події у місті Одеси. І ми йдемо по нашій стратегії соціально-економічного розвитку міста Одеси, яка направлена на те, щоб 365 днів на рік в місто Одесу приїжджали туристи, як на спортивні події, на експо-події, на виставки, а також на великі концерти світових зірок, українських зірок. Експо-зона, яка не буде розположена. Добре. Експо-зона – це великий простір, в рамках якого може бути створені павільйони. Це розбірна конструкція на ровній території, яка дозволить залучати в місто Одеси великі виставкові організації. Бо такі виставкові організації діють в усіх містах майже крупних в Європі і дозволяють усі передові технології, наприклад, виставка автомобілів, літаків, сільськогосподарської продукції, нових енергоефективних технологій проводити. На теперішній час у місті Одесі немає жодної такої виставкової арени. Раніше це був виставковий центр Одеського морського торгівельного порту, який зараз майже не працює. Тобто сьогодні в нас немає такої арени, і вона Одесі дуже потрібна. І на усіх інвестиційних форумах Одеса-5Т, усі інвестиційні компанії, експо-компанії казали на тому, що Одесі вкрай необхідна така арена, а також така експо-зона. По поводу Одесі, не можна показувати перший участок на форумі 5Т? Річ о будівництві готелю немає зовсім в рамках цього проєкту.